За інформацією надзвичайників, ліс поблизу села Зазим'я під Києвом загорівся одночасно у 4 місцях у вівторок 2 вересня. Відтак є підстави говорити про спланований підпал. В підсумку стихія охопила понад 30 гектарів лісу. Втім, до обіду наступного дня вдалося зупинити поширення пожежі, а основні джерела вогню – загасити. Посеред згарищ трапляються і ось такі знахідки. Зараз про пожежу довкола нагадує хіба попіл і згорілі дерева. Але стан ось цього трактора дозволяє добре уявити, яким же ж був масштаб пожежі. Пожежу гасили більш як 20 одиниць техніки та півсотні надзвичайників. Та навіть цього виявилось недостатньо, тому до робіт залучили бійців добровольчих батальйонів та волонтерів. Загалом 170 осіб. Побачили зранку дим. Зібралися, виїхали, побачили, де в очах возгорання, знайшли, хто старше з пожежників, розподілилися і на своїй точці працюємо. Побачили, де локально вогнище, обкопали, закидали землею, щоб не розходилось далі, і знову пішли на іншу точку шукати. Основним інструментом волонтерів була звичайна лопата. Пожежу біля Зазим'я відносять до так званих низових займань, коли горить трава, ліс, молодняк та пеньки. За словами добровольців, вони якраз і викликали найбільше труднощів. Це кожен пеньок – це окрема пічка, виходить. Для того, щоб ліквідувати цей наслідок пожежі, потрібно зняти ґрунт з півметра, потім виривається яма з піском і присипається. В іншому сенсі, виходить, робота ненормальна буде. Та одними лише лопатами стихію, звісно, не зупинили б. Аби запобігти поширенню вогню, землю в лісі розорували спецтехнікою. І хоч масштабних займань до вечора вже не залишилось, пожежні машини змушені були й далі патрулювати територію. Через високу температуру локальні займання виникали знову і знову. До кінця потрібно загасити для того, зараз сука погода дуже жарка стоїть, маленький вітерочок, пламя перекидується далі по сухій ветці і переходить в верхову пожежу, і починається дуже велика пожежа. Вже ввечері 3 вересня надзвичайники відрапортували про ліквідацію пожежі. Втім, про всяк випадок територію залишилось патрулювати десяток волонтерів. Що ж до задимлення, яке викликало чималий переполох в Києві, то надзвичайники запевняють, що вся справа у погодних умовах. Зокрема, у різкому перепаді температури впродовж доби. Дим прибило до землі, і цей дим він тягнеться саме до води. Оскільки у столиці дуже багато водоймищ, цей дим, який йде з пожеж, які виникають навколо Києва, його притягнуло до столиці. Левко Стек, Радіо Свобода, Київщина.